Слава Господу нашому! Ми зустрічаємося, щоб стати справді церквою, щоб об'єднатися в любові Христовій, тому що Бог заповідав нам велику заповідь свою для нового творіння – любити один одного, як Він нас полюбив. Спомин про смерть Господа. Ми згадуємо про Тебе, Христос. Кожного разу, коли ми зустрічаємося і сидимо за цим столом, ми виконуємо волю Твою згадати про Твою смерть. Згадати те, що прийшло до нас через Твою смерть. І сказати іншим, що прийшло через Твою смерть. Щоб і вони відкрили свої серця для Тебе, тому що Ти сьогодні стукаєш в їхні серця. Щоб відкрили свої серця, щоб сказати і визнати, що вони грішні, просто сказавши Тобі оці слова покаяння, сердечно сказавши, очистивши свої серця через це, щоб міг прийти Дух Христа до них, щоб Христос увійшов в їхні серця. В Ісусі Христі, Ісус, ми знайшли в Тобі усі духовні благословіння. Я би міг на цьому навіть сказати, я все, що хотів сказати. Тому що справді, мені дуже хочеться, щоб кожен християнин міг сказати, Ісус, через Твою кров я знайшов всі Твої благословіння. Якщо ти ще не прийняв Ісуса Христа, ти навіть не можеш зрозуміти, про що я зараз говорю. Ти можеш догадуватись своїм розумом, але прийняти це людина не може, яка не народиться згори. Людина не може приймати участі в тілі і крові, в цьому столі Господньому, в цьому хлібоприломленні, не може приймати участь, якщо вона не народилася згори і не прийняла Ісус, я буду вірний тобі. Якщо людина народилась згори, а потім вертається до своєї блювотини, то як ти назад, як ти можеш дивитися Ісусу Христу в очі? Коли ти все рівно станеш перед ним, тобі прийдеться на нього подивитися. Як багато наших братів і сестер серед католиків, православних, та й протестантів, маса просто. Сьогодні угасили Духа Святого. Відвернулися від Христа, відвернулися від тієї сили, благодаті, від цього благословіння Отця Небесного. І сьогодні далі просять і благословляють один одного цими словами, якими, от відверто кажучи, і не можуть благословляти. Хай Бог тебе благословить, значить ти заставляєш Бога благословити. Значить ти не приймаєш істину, жертву Христа, що Він вже благословив нас усяким духовним благословінням. Як часто ми говоримо дурниці, як часто ми, відвертаючись від Христа, ми справді стаємо немудрими. Я говорю вже про тих, хто все ж таки прийняли Ісуса Христа, возвали до Нього. І Він відгукнувся і прийшов в їхні серця. Як часто ми хочемо бути мудрими, як часто переді мною, я вам кажу, перед тим, хто в мені, люди стараються бути мудрими, світськими, говорити якісь слова, які справді в Божих очах виглядають примітивною глупотою. Що ви хочете мені сказати? Що ви можете сказати, якщо не маєте мудрості Божої? А ми навчаємо її тут, на християнських зустрічах. Ось мудрість Божа стоїть тут, на цьому столі. Це жертва Христа, це смерть Христа. Це наше спасіння, це наш викуп. Чуєте, це наш викуп. Наш. Колосян, 2 розділ, 9 вірш. Бо в ньому перебуває уся повнота Божества. Навіть під час життя на землі тілесній формі. Христос, прийшовши сюди і будучи сином чоловічим, в ньому перебуває вся повнота Божества. А тепер задумайтеся, якщо Христос в тобі, якщо Дух Христа в тобі, це Дух, це Бог. Бог є Дух, так чи ні? Так чи ні? Ну якщо в тобі Дух Христа, то чи не перебуває і в тобі повнота Божа? Ну, цей вірш конкретно, він вказує на нас, і ми можемо зрозуміти цю мудрість Божу, бо в ньому перебуває, в мені, в тобі перебуває уся повнота Божества. Через що? Через Христа Ісуса. Тільки не надимайтеся, радійте цьому.
Несіть мир людям, радість несіть людям, посмішку несіть людям, що ви спасені. Але не надимайтесь тільки, що ви знаєте цю мудрість Божу, яка закладена спокон віків, тобто ще до закладень світу. Це не наша мудрість, це Його мудрість. І коли ми її приймаємо, кажемо: Господь, Боже, як це здорово. Але це треба прийняти, що і пізнати цю істину. Без пізнання ти не можеш цього отримати і жити цим. Ти не можеш цим користуватись, тому згадуємо про хрест Христа. І зараз ми це робимо. 10-й вірш. Колосян 2:10. Хто записує, хто має Євангеліє відкрите, прочитайте разом зі мною. Ви набули повноти своєї. Перепрошую. Ви набули повноти своєї. Оте, що я казав. В Христі. Ви набули повноти своєї в Христі, який є головою всім правителям і всякій владі. Алілуя. Всі наші потреби. Ви набули повноти своєї в Христі. Всі, чуєте, ми отримуємо задоволення усякої нашої духовної потреби через Ісуса Христа. Твоє главенство, от написано, ти є головою всім правителям. Про що це говорить? Це говорить, що Він є правителем церкви, так? Він є первосвященник, тобто Він наш правитель. Але Він і правитель кого? Тим силам, які противляться Йому. Якщо ти не прийняв Христа, якщо ти не народився згори, якщо ти відкидаєш це любим шляхом, щоб тільки це не відбулося в твоєму житті, і тобі здається, ну ще трошки, і завтра я покаюсь вже, напевно. Ні, не завтра. Завтра ще ні, напевно, на наступну неділю. А може через неділю. То я тобі хочу сказати, от ти належиш до тої протилежної сторони, хто проти Христа, хто противляться Ісусу Христу, хто противиться цій крові, спасаючій, омиваючій нас. Але Він є все рівно над усім цим. Христос над усім цим. Він є головою всім правителям і всякій владі. Так написано. Він нас відділив від гріха, щоб передати цю владу і силу нам тепер. Кому? Його братам і сестрам. Божим дітям. Христос, Він є наш захист. Справді, Він є підтримка. І серце тоді наше має мир. Ісус Христос, ти єдина жертва. І нам іншої не треба. Справді не треба. Нам не треба нічого додавати з своєї сторони, своїх жертв. Нам треба вмерти для себе. Нам треба умертвляти свої тілесні якісь бажання, чуєте, свою лінь. То, що ми мається на увазі, часто сидимо не за тим ділом, яким хоче Христос, яким Він нас благословляє, яким Він надає. Ми губимо час, якщо записати, що ти робив в день. Я не кажу писати вам гріхи свої, не треба. Тільки сатана може казати християнам, запишіть свої гріхи, щоб ви потім сповідались. Він нагадує вам гріх, а Христос сказав що? Я не згадаю вам гріха, тому я кажу, а ви запишіть свої діла в день. Чим ви займаєтеся? Чому ви посвятили своє життя? А хочете благословіння Божого? Я не кажу, щоб не подивитися якийсь фільм, чи не подивитися якийсь концерт, чи не послухати якусь музику. І то чисто, добру. Але інколи люди віддають все своє життя Фейсбуку, віддають все життя своє сидіння в комп'ютері, в іграх, в танках і отримують від це задоволення. Їхні, дивлячись на них, отримують вже від них переходить залежність. Ця залежність починає бути. Люди думають, та ні, в мене просто нема зараз справ, я можу собі відпочити, сидіти в тому. Я вам хочу сказати, з цього починається залежність. Це не від Бога. Ти єдина жертва, яка викупила нас. Я ще хочу почитати вам сьогодні, згадуючи про Христа розп'ятого, почитати вам вірші з Євангелії, ці слова живі, які животворять нас. Щоб ви не хотіли своїми спокутами додавати щось до жертви Ісуса Христа. Щоб ви не хотіли своїми лжепоклоніннями додавати і збуджувати, що от Христос, бачиш, і я щось тут роблю. Не по ділам ти будеш спасений, а по вірі.
так сказав Господь, не поклоняючись мертвим ідолам, і вважає, що ти служиш Богу, тому що ти протираєш там пиляку, тому що ти дав гроші на реставрацію. Я і про себе говорю. Це я робив. І робив, до речі, з радістю. Я вдивлявся часто, знаєте, в ікону, в очі. У мене враження було, що там цар прямо Христос дивиться на мене. Наскільки був я заблудший в тому всьому. Далекий від Бога. Я не пізнавав Його. Я роздивлявся малюнки, цікаво стояти, все розмальоване. Про цю жертву я стільки приймав її собі на хвороби і на смерть. Знаєте, я стільки перехворів, і стільки аварій в моєму житті було, смертельних. Коли розбилася машина, то я, важачи тоді 150 кілограм, тобто в мене був такий спереді, знаєте, живіт великий, то мається на увазі мій син худенький, він худший зараз від мене набагато. Він не міг влізти між рулем і якби щитком цим, він не міг туди залізти, в цю машину. Тобто, який удар був, я не був прищіплений, і Бог залишає мене живим. Він не хоче смерті грішника. Да, він бачив моє серце, він знав наперед, що буде, я вірю в це. Але ж літаки падають. Людям здається, що вони будуть жити довго, дивлячись на когось, хтось прожив довго, йому повезло. Багато кажуть, та я стільки не буду жити. Що ти вирішуєш, людина? Звідки ти береш це? Невже від Ісуса? Невже від Слова? Невже Христос вмирав за те, щоб такі смерті мали люди? Закон. Нам пропонують постійно виконання закону. Я згадую про тебе, Христос, тому що ти єдиний, хто виконав закон. Я горжуся цим, що ти мій Господь Бог. Ти навіть давши закон, ти його виконав. Ніхто з людей не зміг цього виконати і зробити. Я справді, я не відношуся до закону з ненавистю, щоб ви знали. Ні, справді ні. Взагалі, я до слова відношуся з любов'ю, щоб там не було написано. Можливо, для мене щось незрозуміло, але я не відношуся саме до закону з ненавистю. Бо він був справді тінню майбутніх дій, тінню Христовою. Але він не був Христом. Ви уявляєте, наскільки нам повезло, хто народився вже в цей час, коли Христос воскрес. Вони б хотіли, чуєте, оці пророки, хотіли ці великі пророки Божі, яких ми зачитуємося, той же ж Давид, цар, він казав, як він хотів би жити сьогодні. Він не хотів би бути царем, він хотів би жити сьогодні. З Ісусом Христом, коли Дух Христа в ньому, коли нам не треба казати, не забирай в мене Духа, тому що те, що дає Бог, він ніколи не забирає. Ви розумієте? Лишень ти можеш угасити, лишень ти можеш відкинути. Закон. Я горжусь Христом, який виконав закон і взяв весь гріх мій на себе, щоб звільнити мене від того ж закону. Євреям 10.1. У законі була лише тінь того добра, що має прийти. Він був тимчасовий. Закон був тимчасовий. Так чи ні? Він вказував на кого? На майбутнього Христа. Читаємо далі. В ньому немає чіткого відображення справжнього добра. Закон не міг нам показати справді досконало того, хто має прийти, Христа. Він лише нам давав якісь легкі пояснення, що має прийти, і як ми його можемо пізнати. Читаємо далі. Тож він з пожертвами, що приносяться з року в рік, ніколи не зробить, тобто закон. Давайте почну цілий вірш, бо я перебуваю, мені хочеться вам пояснити щось, то, що мені Господь поклав в серце. Бо коли ми згадуємо про Христа, ми маємо розуміти, а про що говориться. І ми виясняємо слово, звичайно, що так. У законі була лише тінь того добра, що має прийти. В ньому немає чіткого відображення справжнього добра. Тож він з пожертвами, що приносяться з року в рік, ніколи не зробить досконалими тих, хто приходить поклонятись Богу. Тобто люди, які приносили жертви, оцих тварин покривали кров'ю, гріх не прощався, він лишень покривався. Люди, які приходять і тільки сповідаються, гріх не прощається.
Вони сповідаються, можливо, цією сповіддю якось теж їхньою жертвою гріх покривається. Ну ти не прощений. Якщо ти не прийняв Христа, якщо ти не народився згори, люди ходять і сповідаються. Чому? Взагалі-то вони хочуть Бога. Їх заставляють виконувати закон. Ідіть посповідайтеся, а тоді приймайте тіло і кров. Я згадую про тебе, Христос. Це неправильно, Господь сказав. Бо ті, хто увірують, ті, хто принесуть плід достойний покаяння, а достойне покаяння – це твоя ця жертва, коли ти мається, отримуєш обрізання свого серця, то коли ти кажеш, Бог, прости мене. Часто, скільки ми говоримо і скільки ми бачили тих людей, які з католиків чи православних приходили, вони наче народжені, але вони не повністю народжені. Вони, ну як би сказати, вже появилася якась частина, і вони дородитися не можуть до кінця, і часто їм приходилось виходити сюди, щоб отримати оце повну свободу народження, щоб сказати, Бог, я повинна сказати, я повинен тобі сказати, що я твій. Перед цією церквою, перед всім тілом Христовим, перед тобою, Бог мій. Йоанна 1,29. Що сказав Йоанн Хреститель? Коли побачив, як іде Ісус. Он, гляньте, це ягня Боже, яке забирає на себе гріх світу. Наскільки милість більше дарована нам, народженим вже в новому, чуєте, в новому заповіті. Який закон? Вони не мали повноти в законі. Бог дає нам віру, дав нам слово обітниці. Боже, Він просто-напросто збагачує і збагачує нашу душу. Святістю, словом, вірою. Ми вже не трясемося, будемо казати, коли кладемо руки на хворих. Ми віруємо. Ми не думаємо, що скажуть про нас люди. А якщо не зцілиться? А чому, якщо не зцілиться? А чому не зцілиться? А хто так сказав? Що, Бог так сказати міг? Так і люди до нас приходять. А може? Ну, якщо може, тобі треба утвердитися у вірі, тобі треба прийняти Христа. Можливо, ти просто собі надумав, що ти віруючий. Ми маємо повноту спасіння. В чому? Ось в крові Христа, в Ісусі Христі. Через повноту жертви, яка була звершена там, на хресті Голгофському. Невже можна сидіти, слухаючи про те, і не віддати своє серце Богу? Я знаю, що люди хвилюються, часто переживають, як це я встану, як я прийду. А як він пішов на хрест? Задумайся, як він ніс цей хрест? Це твій хрест він ніс. Це ти мав бути таким побитим. Тебе мали так принижувати. Тебе мали прибити на хрест. Ні, Ісус це бере. Давайте згадаємо про це. Він взяв і поніс. І він молився за нас, Христа, кажучи, Отець, прости, бо не знаю, що творять. Чи знаєш, що ти сьогодні твориш? Я нічого, я ж нікого не вбивав, я ж нічого не робив. Гріх, любий гріх, несе смерть. Якщо людина не покаялась, не прийняла Христа, вона підлягає у цій дорозі на хрест свій вже. На хрест, який несе смерть. Христос, Він автор откровення. Я сьогодні згадую, Він автор откровення, що ми його брати і сестри. Я, Господи, коли це пізнав, я навіть собі уявити не міг. Я читав Євангелію не раз, але от те откровення, воно в якийсь час, як прийшло, прямо воно вдарило мене в серце. Моє серце ожило, ще щось відпало, ще обрізання пройшло того мого серця, що Христос називає, хто мої брати і сестри? Коли прийшла до нього мати і прийшли ці брати його. Він каже, той, хто виконує волю Отця. Якщо ми не робимо правильно спомин про смерть, а робимо якусь Євхаристію, тому що посповідали два гріха, то чи ти брат і сестра Христа? Невже в тебе немає откровення? Роби, як Христос в цьому світі. Ну, по-іншому, не робіть. Я просто прошу вас, люди, не приймайте цього причастя, цієї Євхаристії, бо це є брехня. Ви приймаєте собі на хворобу і на смерть, тому молоді хворієте і вмираєте. Я бачив, як люди не могли прийняти крові Христової тут, в нас. Вони їх зацепеніло, вони не могли притягнути навіть руку. В декого руки трясуться, вони не можуть прийняти. Чому? Що тебе ще стримує? Розрушай це. Ні, приходь на молитви, і ми розрушимо це в ім'я Ісуса Христа. При тому, що приймаючи тіло і кров, я навіть бачив смерті. Тому що приймали, Бог підтвердив мені це. І мені було дуже важко це дивитися. Лукаві серця. Лукаві серця сховали від Бога гроші. Коли принесли,
і сказали, що віддають все, так як інші християни. Що сказав їм апостол Петро? Навіщо ви хочете брехати Духу Святому? Навіщо ти сьогодні хочеш брехати Духу Святому? Що Євхаристія – це правильно. Це ж брехня, ти ж брешеш Духу Святому. Сповідь і тіло і кров Господня за сповідь, за те, що ти потім ще йдеш два гріха своїх відмолюєш, тобі кажуть відмолити то такими-то молитвами. Ви розумієте, що це таке? Це насміхання над жертвою Христа, над кров'ю Христа. І ми повинні це почати говорити, тому що багато наших братів і сестер гине. Справді, плакати хочеться, коли дивишся, вони настільки хочуть бути вірними Богу, вони настільки ходять і справді стараються молитися і стукати, а потім не розуміючи, чому Бог не відповідає, тому що він дуже зайнятий. Знаєте, нас багато, то треба молитися до когось іншого, щось придумують. І потім йдуть до цього столу, до тіла і крові Христової. Ти маєш право мовчати і не сказати своїм друзям, своїм рідним, пояснити їм, розказати, відкрити слово, прочитати. Де цей плід достойного покаяння? Вони всі думають, що плід достойного покаяння – це зцілення. Ні, це дари Духа Святого. Це ти міняєшся, твій характер міняється, ти вподоблюєшся Христу, ти не думаєш по-іншому, ніж Христос. Ти хочеш пізнавати Христа, ти живеш в Христі, ти освячуєшся через слово, ти живеш словом. Так, Марія? Алілуя! Слава Богу! Сьогодні бачиш, що ти. Згадую тебе. Так, Надя? І тебе згадали. Ань, Тарас, я всіх вас згадую. Я дякую Богові за церкву нашу. Привіт. І тебе теж згадую. Саме основне, що Бог нас не згадує, а бачить. Саме головне, що Він в нас. Саме головне, що Він запросив нас за цей стіл, щоб ми згадали про Його смерть. Ось що головне. Все решту не має значення. Да, ми будемо жити світом, тому що якщо нам зовсім покинути світ, це означає померти. Ну, Господь цього не хоче. Він сказав, ідіть і проповідуйте, ідіть і скажіть. Ми твої друзі, Господь. Ти відкрив нам усі таїнства, всю мудрість. І нам не потрібні нічиї передання. Твоє передання, основа наша і життя наше. Це Євангелія, це добра новина. Справді, все, що сказав ти, Ісусе, святе і має силу. Силу животворящу, силу чудодійну. Все, що ти звершував і передав нам церкві, це є благодать. Це все добре. Це все на, те, на наш зріст, на наше життя, на наше перебування з тобою. Даниїла, чуєш? Перебування з ним. Алілуя. А ви чуєте там, хто дивиться нас? Інколи люди спочатку дивляться, перших 20 хвилин потім вимикаються. А можливо, в самому кінці є те слово для тебе, щоб ти сьогодні, чи сидячи тут, чи там дивлячись нас, почув ці слова «покайтеся». Зараз в американських церквах все менше і менше говорять про покаяння. Люди хочуть, щоб їм улесливо говорили, що Бог любить вас, будьте радісні. Бог піклується всім. А про покаяння. Якщо хто заговорить, їх можуть... Там наймають, знаєте, пастирів. За гроші наймають. Хіба гроші можуть значити щось для пастиря? Будьмо єдині з Христом. Ісус. Будьмо єдині з Христом, з Ісусом, так як Ісус був єдиним з Отцем. Твоя кров єдина і повномасштабна застава за кожного з нас. Ми славимо тебе, Бог мій. Якщо є хто тут, хто ще не прийняв Христа, і серце своє хочеш віддати йому, не відкладайся на наступний раз. Не чекай, що це якось відбудеться, щоб ніхто не бачив. Хай бачить весь світ. Бо ти йдеш до нього. До Голгофського Христа. Тобі не треба боятися. Тобі не треба опускати голову. Тобі треба дивитися на нього, щоб пізнати його. Дивитись на його слово і пізнати його. Бо люди відмовляються від цього чомусь.
До чого ми прикликаємо людей? Невже до того, щоб ви підкорилися нам, що ми є посередниками між Богом і людьми? Ні. Один посередник – Христос. Якщо ти ще не прийняв Христа, якщо ти ще не став Його, то включи просто свій розум, свій, той, що дарований тобі Богом. І те, що почути, швидко проаналізуй. І виріши своєю людською, своїм людським рішенням. Бог поможе мені встати. І Він допоможе тобі. Тому що Він тут. Він тут посеред нас. Він і там, хто слухає нас. І якщо ти справді слухаєш нас, будь ще з нами. Будь з нами, не вимикайся. Можливо, ти справді шукаєш Його. Можливо, ти навіть кажеш, що ти християнин, але в тебе ніколи не виходило, щоб поговорити з Богом отак сам на сам, щоб сказати Йому, що ти грішний, що ти відвернувся від Нього. Що я когось вбивав? Не потрібно вбивати. Гріх. Ти народжений в Адамі. Це первородний гріх. Якщо тебе гріх сьогодні стискає, і ти розумієш, що навіть малий гріх – це смерть. А в Ісусі Христі всякий гріх умити Його кров'ю, і Він не згадає тобі його. То чому можеш ти сидіти? Чому можеш не встати і не прийти до Нього, вклонившись Йому, єдиному Богу, і прикликавши ім'я Господнє, спастися? Що заважає тобі, як не твоє его, як не твій розум, як не твоє невірство і противлення самому Богу? Що ми сказали не так? Ми прикликаємо людей до Христа, Христа розп'ятого, до Христа, який в муках і стражданнях, і в страшному приниженні вмирав на Христі, якого побивали, били по голові палицею, одягали на нього багряницю, потім здирали з нього, потім прибили його. Що заважає тобі сказати: «Ісус, ти ж за мене вмирав, чому я буду сидіти, чому я не вийду? Що мені заважає бути справді за твоїм столом? Адже ж ти сьогодні кличеш мене, адже ж ти, Христос, кличеш мене». Тому що Христос сказав і послав своїх кого? Працівників, рабів своїх, послав на вулицю, послав всюди. І сьогодні ми тут, зайшли в твій дім, можливо, а можливо ти тут ще сидиш. Ми кличемо тебе до чого? Невже до гріха? Як швидко ти би до гріха прибіг чи прибігла? Як швидко ти би побігли поклонятися якимось ідолам, що ми запропонували вам? От, дивіться, іконка, їй поклонитись, і Бог вам дасть, вона чудотворна. Ви би побігли і цілували би її. І ще й вас відірвати неможливо, тому що часто відривають, бо вас так багато стоїть перед тою іконою. І цілують, і цілують, і цілують. Вас аж відганяють. Ви не встигаєте витягнути гроші, щоб кинути за це на тацю. Ви цілуєте ідола і платите ще йому. То хто ви в Ісусі Христі? Якщо ви в Ісусі Христі. І ви можете нарікати, що ми звинувачуємо, судимо вас. Не вас ми судимо, люди. А духів, отих нечистих, які зайшли в церкву, які зайшли в ваше серце і тримають. Тому що так роблять ваші батьки, чи, можливо, бабусі і дідусі так робили. Так чи ні? І вам складно. Але ж і вони потребують спасіння. Можливо, ти і можеш стати цим чоловіком, як сказано, спасешся ти і спасеться дім твій. Я говорю лише те, що Господь звершив і передав своїй церкві, щоб ми це передання передали світові. Я нічого не сказав від себе. Все, що звершив Ісус, це повнота для нашого святого життя, життя в мудрості. Не додавайте нічого до звершеного Ісусом Христом. Не додавайте нічого. Алілуя. Якщо ти там і хочеш воззвати до Ісуса, і не знаєш, як це зробити, але якщо ти вже хочеш, значить серце твоє готове прийняти Ісуса Христа. Хтось каже, я буду подумки це робити. Ні,
Бог дав тобі уста, дав язик і дав мову, щоб ти сказав ці слова, що ти грішний, щоб ти визнав, щоб сатана чув, що ти каєшся. Щоб море свідків з небес дивилися, як ти приходиш до Ісуса. Ти весь брудний, нечистий, весь гнилий, будемо казати, в своєму житті. Тобі здається, що ти не бухаєш, що ти, мається, не куриш там, або ще якісь речі робиш, бо ти ходиш спортсмен. Якби ти побачив своє духовне, якби ти побачив свою душу, яка не годована, вона ніколи нічого не їла, вона не пила крові Христової, вона не їла тіла Христової. Так написано! Душа твоя гнила і смердюча. Якби ти почув цей запах, ти би зразу впав на коліна і сказав: «Бог, що зі мною?» А з тобою нічого. Відкрий своє серце. Визнай свою гріховність. Визнай, я тобі кажу, свою гріховність. І визови до нього. І скажи: «Отець мій небесний, прости». Якщо ти зробиш це справді, щиро, і прикликаєш ім'я Господнє, бо написано, хто прикличе ім'я Господнє, той спасеться. Я не знаю, чи встигли люди ці в літаку. Мені дуже шкода цього, звичайно. І мої співчуття всім родинам. Всім. Всім. Якої б національності вони там не були. І якого б розповідання не були б. Особливо тим співчуття, хто не увірував в Ісуса Христа. Тому що хто був віруючий, він вже з Господом. Там, на небесах. Я молюся за кожного, хто чує це, щоб ви ніколи не потрапили в таку катастрофу. І вам не прийшлося в страху вмирати. Бо сказали, що льотчики наші померли в мить ока. Вони навіть не могли прикричати: «Ісус, спаси!» В мить ока. Сьогодні така зброя і рівень такої зброї, що людина навіть не чує, не знає, тому що зверх швидкості воно все летить. Звуку. І воно вже вдаряється, а потім гул приходить. А коли тебе нема, як ти покаєшся? Всі думають: «Ну я ж не лечу зараз». В машинах ще більше гине людей. Я не лякаю, але Господь сказав, що і лякати можемо. Просто ситуація така сьогодні. І ми згадуємо про це. Наші хлопці гинуть на фронті. Їм-то образки роздають. А чи народжуються вони згори? Чи розказав їм хтось про істинного Бога? Є, звичайно, що є. Вони кажуть, що в окопах невіруючих нема. Да, тоді страшно. Справді, на війні страшно. Я не був на війні, але розумію, що страшно. Тому що жити в гріху страшніше, ніж на війні. Коли ти народжений згори, смерть для тебе ніщо. Бо ти набуваєш життя вічне з Господом Ісусом. Я не закликаю, щоб ми вмирали чи хотіли скорше вмерти. Ні. Ми маємо виконати волю Божу. Ми покликані і поставлені. Так, Тарасе? Поставлені. Виконувати волю Божу. Кликати людей до покаяння. Вставай, не сиди. Не сиди. Не сиди, не треби пальцями, не тримайся крісла. Тому що мається на увазі гірше, коли людина кається в страху. І тоді приходить їй, чи я таки повірив, чи не повірив, чи я прийняв, не прийняв. Ти хочеш користатися Божим творінням, ти хочеш користатися тими благословіннями, які можуть бути часто коло тебе. Сам, не будучи, чуєте, якщо в тебе не голова Христос, то ти не будеш ніколи головою в своїй сім'ї. Ніколи. Так написано. І зробив Христос так своїми учнями. Він взяв хліб і благословив його, і ми благословляємо в ім'я Ісуса Христа.
І благословляємо і славимо нашого Отця Небесного. І прилумив його. Це тіло, яке за вас ламається. Робіть це на спомин про смерть мою, говорить Господь. Алілуя. А приломивши його, він дав учням. А потім Христос взяв чашу. Він її випив до дна. Це і кров нового заповіту. Я завжди застерігаю людей щодо крові Христової. Якщо ти ще не відчуваєш, що ти спасенний, якщо ти не чуєш, що Дух Святий свідчить твоєму духові, якщо ти не народжений згори, не приймай краще. Бо приймають собі на хворобу і на смерть такі. Тому я благословляю кожного, хто знаходиться в тілі Христовому. Приймайте це, так як Христос сказав. І будьте чисті і освячені словом Його. Освячується хто? Хай освячується далі. Це і кров нового заповіту. Ми дякуємо тобі, Отець Небесний. Сила крові має силу омити тебе від всякого гріха. Немає гріха в світі, який би не могла омити кров Христа. Тому в ній сила. І ми свідчимо про це. І ми дякуємо, Господи, тобі за твою пролиту кров. Вся слава тобі, Отче, за Сина твого улюбленого і поклоніння тобі єдиному в ім'я Ісуса Христа. І благословивши, Ісус дав цю чашу учням.